Канікули для школярів перенесли на квітень. У зв'язку з карантином канікули, які мали початися 19 березня, будуть у квітні. Термін канікули ми перенесемо, і канікули відбудуться вже в квітні. Зрозуміло, що там дітям залишиться приблизно однаковий період до завершення навчального року, до 25 травня. Нагадаю, карантин у навчальних закладах продовжили до 7 березня. До навчання діти мають повернутися 12 березня.